Містечко Черкаське на Дніпропетровщині. Одну з квартир звичайної п'ятиповерхівки доводиться штурмувати бійцям корду. В ній озброєний злочинець, який погрожує висадити у повітря весь багатоквартирний будинок. Переговори тривають кілька годин і зрештою бояна кладуть обличчям у підлогу. З ким же ти воювати собрався, а, уважаємо? Я не воював з ким. З ким, говорю, собрався воювати? Ти ж там угрожав, давай, давай. Тому угрожав. Ти що, смертник, що ли, а? Звільнити вдається і молоду дівчину. Це коханка затриманого, яку він взяв у заручниці. У квартирі знаходять зброю та вибухівку. Задержали в Черкасском, він був уже у дівчини. У нього граната F1 і обрез. Всі живі-здорові. І лише згодом виявляється, затриманий незвичайний божевільний розбишака у камуфляжі. Він член розбійної банди, що протягом кількох місяців тероризувала жителів Дніпропетровщини. На території Новомосковського району Дніпропетровської області у нас на протяжении определенного времени действовала преступная группа, которая занималась разбойными нападениями на граждан, как в жилище, так и на автомобильный транспорт. Не лише грабували, а й коли вривалися до будинків, жорстоко катували господарів. Побутова техніка, автомобілі, золото, гроші. Їх цікавило буквально все. Не спиняли нападників навіть діти. У квартирі знаходилася сім'я, в тому числі 14-літній ребенок. Вот. В присутності її були жорстоко збиті батьки цієї дівчинки, значить, і винесено імущество на суму порядка 46 тисяч гривен. У поліції кажуть, банду сколотили шестеро безробітних місцевих наркоманів. Точну кількість розбійних нападів на їхньому рахунку поки лише встановлюють. Пристрастие к наркотикам побуждає не желание работать, а потребность в финансах, желание иметь автомобили и другие блага привели їх на таку тропу. За розбій членам банди світить до 12 років колонії. Наразі затримати вдалося лише двох. Інші четверо – у бігах.